Кабаря від студента. Добрий день, студент. Я вас тут вже годину під столовою чекаю. Ну, взагалі-то вже 12, а я маю право на відпочинок. Ой, та може вже якось домовимося? О, то вже не треба, я вже подав на відрахування. Ви раніше де були? То я просто... Що просто? Я за вами що, маю бігати? У мене таких викладачів, як ви знаєте, скільки? Ну, будь ласка, вже ви могли домовитися. Ой, добре. Цініть купюру. Та 10 гривень. Ну, що витягнули, то маєте. Можна, будь ласка, ще один шанс? Ви зі мною що, торгуватися хочете чи що? Ну, будь ласка. Ой, давайте так. Назвете номер моєї групи, даю 300. А, це знаю. 24, 25. Ви не знаєте навіть елементарних речей. До побачення. Друзі, а зараз пісня про актуальні проблеми дівчат. Гарно виглядати на весіллі, щоб нафарбувала брови свої, ну майже краси еталон.